Юлія Сіднєва, бандуристка, випускниця коледжу культури і мистецтв та Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Нині ілюстратор ансамблю «Бандура Плюс». Сподобалося звучання інструменту і вирішила пов'язати своє життя із музикою. Марина Добровольська, бандуристка, старший викладач вищої категорії коледжу культури і мистецтв та Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Пропагує народний інструмент, переконує, що на бандурі можна зіграти будь-що. Так, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Як у вас настрій, як у вас справи? Дуже чудовий. Всім доброго ранку і нашим глядачам доброго ранку. Ми прийшли розказати про наш проєкт. Проєкт пов'язаний із популяризацією, як вже було зазначено у візитівках, народного інструменту бандура. Розкажіть спочатку трошки детальніше про нього. Це по-справжньому український самобутній інструмент, так? Так. Це гордість нашої України, тому що бандура є українським народним інструментом, який є тільки на Україні. І грають тільки українці, не тільки українці грають на цьому інструменті. Бандура взагалі розповсюджена по всьому світу, але це національна гордість, це національний інструмент України, українців. А як багато миколаївців грають на цьому музичному інструменті? Наскільки він популярний? Тому що, знаєш, що все ж таки більшість обирає гітару, там, скрипку. Якщо говорити про струнні, так. Так, от тому ми і зробили цей проєкт для того, щоб популяризувати взагалі народні інструменти і, зокрема, народний інструмент бандура. Тому що ми хочемо, щоб якнайбільше людей, студентів, дітей грали на бандурі. І цей проєкт створено тому, що діти навчаються в музичній школі або навчаються в якомусь закладі творчому і потім не знають, куди подітися. Тому Миколаївський коледж культури та мистецтв та Миколаївська філія Київського університету національного культури і мистецтв зробили такий спільний проєкт, спільний творчий проєкт. І я дуже вдячна, що підтримали цей проєкт директори цих закладів. Це Мицик Сергій Васильович і Федотова Наталія Вікторовна. Ми їм дуже вдячні за це. І цей колектив «Бандура Плюс», який представляє цей проєкт, грають не тільки бандуристи в цьому ансамблі. От. Сама назва «Бандура Плюс» – це від того, що в цьому ансамблі є і такі інструменти, як контрабас, наприклад, баян, домбра, ударні інструменти. І це дуже цікавий проєкт, хоча він заснований не в цьому році. В минулому році це був перший поштовх цього проєкту. Тобто цього року це вже буде старт другого, скажімо так, проєкту? Так, другого проєкту, тому що перший був інакшої форми, були задіяні тільки бандуристи. І ну, ілюстративно якісь інші інструменти. А в цьому році вирішили додати ще інших інструментів? Так, і проєкт називається «Бандура Плюс», ансамбль «Бандура Плюс». Саме тому, що і задіяні і інструменти, задіяні голоси, і ми граємо музику не тільки українську, яку потрібно обов'язково грати, українські пісні народні, але ми граємо музику світових класиків. Наприклад? Наприклад, ми граємо музику із репертуара ансамблю «Абба», або бандуристи грають музику із мірових класиків, таких як французький клавесініст Дедрюмон. Що ж ми говоримо, так? У нас є, як то кажеш, давайте покажемо краще, так? Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. І почути, я думаю. Так. У нас є фрагмент з вашої репетиції, так? Давайте покажемо нашим глядачам, щоб вони зрозуміли, про що йде мова. Давайте. Музика.
такі тендітні дівчата з таким великим інструментом. Наскільки важко його опанувати? І набагато важче на ньому грати, аніж на гітарі. Тому що на гітарі 6 струн, а тут? Ні, на ньому не важко навчитися грати. Головне мати бажання і усердність, получається. І ти будеш грати і получати наслаждення від нього. І головне – любити свій інструмент. Не важливо, на якому ти інструменті граєш. Головне, що ти його любиш. І головне, що ти хочеш навчитися на ньому грати. А як давно ви граєте на бандурі? На бандурі я граю з 11 років, а професіонально почав займатися вже з коледжу культури. Любов до цього інструменту, наскільки я розумію, вам привили батьки, так? Ні. Чи все ж таки самостійно? В 11 років? Так. Це вийшло случайно, мені сказали, і я услышала просто само названня, я не бачила сам інструмент, і мені він дуже понравився. Я знала, що це щось невероятне, щось красиве. І коли я його бачила, я просто в нього влюбилась. І як-то так до сих пор я граю. І до сих пор його люблю. До речі, скільки струн на бандурі? 61. Ого! Як же ж їх всіх запам'ятаєте і зрозумієте, що де як? Навіть 62, бо є майстрові бандури, 63, бо майстри постійно вдосконалюють цей інструмент. 63 струни? Так. Я свого часу навчався грати на гітарі, ну так, знаєте, там, щоб з пацанами там посидіти. Потринькати перед дівчатами похизуватися. Ну, звісно, романтичні пісні для дівчат ніхто не відміняв. Дійсно важко опанувати там, де 6 струн, а тут 60. Один, два, три. Ну, це як принцип фортепіано, це хроматичний інструмент, якщо хтось може знати. Але за кордоном на цей інструмент завжди кажуть мала арфа. Мала арфа. Мала арфа, да. Дійсно, щось схоже навіть за звучанням. Да, тому і, наприклад, клавесинні твори, які писали композитори, вони дуже гарно перекладаються на бандуру. І от про що я хотіла і казати, що на бандурі можна грати любу музику. Наприклад, ніколи ніхто не думав, що можна грати Баха, Вівальді. І так само наш ансамбль своїм цим проєктом хоче показати, що можна будь-яку музику грати. І завдяки студентам, які навчаються і в коледжі, і в університеті, ми можемо, або різні рівні, і перший курс, і четвертий, або ті, які вже досконало володіють цим інструментом. Але все ж таки, ви зазначили партії. Більш такі класичні твори. Чи можна зіграти на бандурі якісь такі рок-н-рольні номери? Можна. Слухайте, я хочу це чути. Да, можна. Завтра у вас відбудеться захід, так, на якому ви можете для когось познайомити, для когось поглибити, так, знання про бандуру для миколаївців. І ми можемо навіть здивувати. Приходьте обов'язково на наш концерт. А чим же ж будете дивувати? От дивувати якраз і будемо. Різними жанрами, різними стилями, які можна грати на бандурі. І сучасні твори, і хіти, і ті пісні, які зараз співають сучасні українські колективи. От, тому всіх запрошуємо. Хоча б декілька, ось назвіть, будь ласка, можливо, хтось так, зараз одзиночку якраз почує свою улюблену пісню і одразу зрозуміє, що треба йти. Наприклад, ми будемо виконувати твір з гурту «Тінь сонця». О. Ми не скажемо, яка. Приходьте. Хороший гурт. Якщо я правильно зрозумів, то я знаю, що це за пісня. І, до речі, там, наскільки я пам'ятаю, саме інтро пісні, воно теж грається на бандурі. Так. Ви правильно зрозуміли. Ну, я думаю, ті, хто є шанувальниками цього гурту, вони так само зрозуміли. Так. Цього їм очікувати. Так що приходьте, будь ласка, ми пропагандуємо. Куди ж варто приходити? Вибачте, будь ласка. Час так. Так, це буде музей імені Верещагіна о 16-й годині. А завтра, друзі, о 16-й годині долучайтеся, якщо вас зацікавила ця тема, якщо більше хочете дізнатися про українські народні інструменти, про те, як вони звучать і що на них можна зіграти. Зокрема на бандурі. До речі, а можливо, чи зможуть там спробувати зіграти і гості? Обов'язково. І навчимо, і покажемо.
Обов'язково. Але ж за одне заняття навчитися неможливо. Але це буде поштовхом таким, так? Так, поштовх. І може людина, яка щось, ілі дитина якась заграє декілька, ну, наприклад, акордів, моментів, да, акордів, да, струночку якусь потримає, може вона закохається, так як от студентка, яка закінчила і коледж, і університет, і зараз працює в коледжі і грає. Я думаю, це приклад просто того, як 11-річна дівчинка полюбила цей інструмент і зробила його тепер своєю справою, своєю тобто роботи. Мрія збулася. Так. Dreams come true. Що ж, дякуємо, що завітали, дякуємо, що популяризуєте українські народні інструменти, тому що українці, ми дійсно співоча нація, незважаючи на те, що ну, я не вмію, наприклад, співати, але все ж таки музика – то є частина нашої нації. І тим паче бандура – це дійсно унікальний інструмент. Наскільки я знаю, жодного такого подібного, скажімо так, в жодній країні світу немає. І маємо своє оригінальне українське звучання. Ну та, друзі, Денис вже вміє грати на дримбі, трішечки на гітарі, можливо, згодом ще навчиться грати на мандурі. Чому би і ні? На бандурі.